ось ці вежі, ось ці ялинки, як хочете, так і називайте. Бо якщо вони підряд ідуть, то воно якось, я не знаю, може і файно, але я щось хочу, щоб воно трошечки відокремлювалося. Хотіла кожен колір з цього починати, але у мене кольори, одного кольору багато залишилось було, другого кольору трохи менше, і все одно воно б не було такими помірними полосками. Якщо ви схочете, то можете робити собі, ну, кожен колір починати. Чи якщо ви ще і спеціально купуватимете нитки під такий виріб, то... Я коли читаю в журналах, що, значить, такого кольору нам знадобиться стільки, такого стільки, я не можу це. Чомусь в мене, не знаю, коли залишається трохи нитки, я не можу на це дивитися. Я маю все використати, все має бути чітко. От такі справи, друзі. Можливо, я трохи німкеня у цьому. У мене все має бути до ладу. Так, о, Інночка, привіт! Так, ти бачиш, я тут додала слово «привіт» у чат-ботик. І він мені тепер відповідає гарно. Чим займаєшся? О, я там не все дочитала, да? Що там? Готую ранку, запрошую на пізній обід. О, класно! Подобайка є, дякую! Наталю, привіт! Ой, дівчаточка, так добре, коли це підтримують. Мене тут зовсім мало годинок, і я хотіла усе в'язання мати в тому каналі, а в цьому каналі мати всі інші рукоділля. Але, знаєте, не вистачає просто часу на інші рукоділля. Тож я, переповнивши цією ковтиною і взагалі в'язанням той канал, вже трохи виплескується і на цей. Бо ковтинка ця мені треба, а... Інші рукоділля можуть трохи почекати. От такі. Так. Зараз. Тут у мене цитат немає, тут є тільки примітивні слова якісь. Так. Я теж сьогодні купила собі книжечку по в'язанню узорів гачком. А, ти знаєш, у мене десь була збірка журналів по в'язанню гачком. І, чесно кажучи, я звідти в'язала плед. Значить, до кожного журналу там йшов один моточок. І серед інших... ідей, майстер-класів таких от не дуже складних було, і один майстер-клас наприкінці журналу, чи всередині, як воно там по-різному було, один квадрат до цього пледу. І я мріяла собі, що я ось такий плед зв'яжу, навчуся, значить, всі ці візерунки в'язати. А, там і спицями було. І оцей гачок, до речі, також з того журналу, цей чотирочка. От. І десь половина пледу в мене є, а далі я не купувала журнал. Тобто в якийсь момент я втратила інтерес. Більше того, я зрозуміла, що там моточок акриловий. І я думаю, от на що мені акриловий той плед? Ну, добре би ще напіввовняний, ну, акриловий, на що він мені? І візерунки, знаєте, загалом я вже інтуїтивно розумію, як в'язати візерунок, коли я бачу, як зроблена річ. Тобто це вже така трохи профдеформація, коли дивишся на комусь светрик, чи ковтинка, чи сукня якась, і ти вже приблизно розумієш, як саме воно зв'язано. Тобто мені немає сенсу купувати журнали, із малесеньким акриловим моточком, щоб зрозуміти, що там і до чого. От. Такі моменти, звісно, самі розумієте. І зараз я трохи жалкую, що в мене не вся підбірка, бо я люблю, щоб у мене все було. Ну, повна колекція. Інчик мене зрозуміє, що колекція має бути повна. Якщо